Всім привіт, мене звати Алла Глива, я з України, але сьогодні я знаходжусь в Люксембурзі. Хочеться розповісти вам про цю майже найменшу країну в Європі, а точніше після Ліхтенштейну на другому місці. Її можна проїхати максимум за декілька годин взад-вперед, в одну сторону 80 кілометрів, в іншу близько 30, тож в принципі начебто й нема чого дивитись, але... Одна з найбагатших країн, можу ще сказати, що має багато історії, згадується ще в 960-х роках вперше. Це така територія колишньої Франції, точніше вона належала і французам трішки, і потім Нідерландам, і зараз це герцогство. Що хочу сказати, що незважаючи на те, що вона знаходиться між Бельгією, Нідерландами, Німеччиною, Францією, дуже багато разів ці країни намагались приатачити Люксембург до себе, але цій невеличкій країні вдалося зберегти незалежність і... Кожен третій дім, як вони кажуть, це банк, кожен четвертий дім – це мільйонер. Тож, як кажуть, гроші та щастя люблять тишу, тож Люксембург саме так себе веде, на відміну від тієї Швейцарії. Тож, давайте дивитися, що тут є ще. А ще я не просто так стою саме на цьому місці, тому що мост, який ззаді мене, це візитівка Люксембургу. До речі, країна поділяється, саме місто, на стару частину і на нову. В новій тільки все ультрамодне, в старій нічого не можна змінювати. Окна однакові, кондиціонери вішати не можна. Тож, якщо ви захочете, можливо, зняти номер в готелі в виді замку, точніше не в виді, а в справжньому замку, до речі, тут таких зовсім небагато, то просто знайте, що маєте мерзнути, хоча є обігрівачі, тому що нічого не можна змінювати, а ще це країна під захистом ЮНЕСКО. Зараз зверніть увагу на старе місто, яке ми проїжджаємо, і центр Люксембург. Так, ми приїхали зараз в центральний банк, так. Скільки йдемо, грає ось така атмосферна музика, дійсно додає такого святкового настрою.
починати пробувати локальну кухню, бо тут просто завалено всю кухню. Що схоже на наш дерук? Зараз зажарений, смачний, але знаєте, що цікаво? Звісно, є звичайно. А чомусь до цього всього дали такий начебто яблучний соус, але виглядає просто як дитяче пюре. Є пюре, так? Да? Душу. Ну, смакує? Головне – забувати пюре. Ми купили мікс. Зараз будемо куштувати. Пробуй. Боже, клас! А тут бургери з лососем. Ну і ще трошки історії. Під нами, під тим мостом знаходиться дуже-дуже багато печер, оскільки багато бажаючих були загарбати цю країну, тож майже все місто внизу, як то кажуть, істочене різними виходами, і саме це одна з причин, яка допомогла відстояти свою незалежність, свою невеличку країну, тому що в неочікуваних місцях могли виходити воїни, обстрілювати і бути, скажімо, таким нежданчиком для свого ворога. Окремо хочеться сказати про кухню. Я, звісно, тут ще не дійшла до ресторанів, але знаю по відгукам, трішки читала, бо ми сьогодні точно дійдемо ні до якого, напевно, ресторанчика. Дуже багато вуличної їжі, хочеться спробувати все те, хоча в планах в мене було відвідати хоч один ресторан, тому що на таку невелику квадратуру, скажімо, країни в місті Люксембург є 20 мішленівських ресторанів, і тут все дуже, скажімо так, вичурно, але при цьому немає пафоса. Ми як тільки в'їхали в місто, я кажу, де дорогі машини, тому що навіть у нас Хальбруни, яке невелике містечко біля Штутгарта, набагато більша концентрація дорогих машин. Тож, якщо тут люди дуже, скажімо так, високого рівня життя, тож має це бути. До речі, якщо говорити про середньостатистичні заробітні плати, то звичайна школа, звичайний вчитель отримує близько 3000 євро. Звісно, тут ціни на харчування, можливо, трішечки дорожчі і в ресторанах, ніж, наприклад, в сусідній Німеччині чи у Франції. Але бензин, як не дивно, як тільки ми в'їхали, порівняння з Німеччиною, за 1 літр був на 30 центів дешевше. Тож дуже контрастна країна. Дивно те, що тут начебто багато мільйонерів, точніше не начебто, а і середній рівень проживання дуже високий. Але, як казала моя донька, мам, чому в центрі я нарахувала вже 4, ой, ось 5-й бомж. Тож я думаю, тут можливо така сама система, як і в Німеччині, як нам пояснювали, людина, яка взагалі без домівки, без роботи, це та людина, яка от зовсім підзабила на своє життя і обрала жити саме так, тому що тут дуже соціально захищена країна. Якщо у вас немає роботи, вам буде допомагати соцзабезпечення, так само стосується це медицинського страхування. Ну і давайте трішки ще прогуляємось. Ну, як я казала, ось старе місто. І з другої сторони зовсім інший формат. Нічого не нагадуючий про старовинні часи.
дуже цікаво все. Якщо хочете дізнатись, що саме смачне на ярмарці, завжди звертайте увагу на чергу. Ну і сосиски, певно, теж самі смачні, бо за ними теж черга. Така стоїчка самообслуговування. Ну і, звісно, я вирішила все-таки спробувати цю нереальну рибу. Нереально, бо я вже до зйомки її спробувала, правда, неймовірно. Легка, смачна, не пересолена, не недосолена. Просто така булка, бачу куча до цього намазок. Ну і звісно, відповідь. Мені здається, без цього напою просто не буває свята якоїсь зими бути більше перед цим. Хоч бери й танцюй. Якщо по атмосфері, то дуже сподобалось, правда, дуже хочеться повернутись, щоб роздивитися місто і країну без всієї цієї новорічної мішури. Тось, тобі сподобався Люксембург? Дуже сподобався. А що тобі сподобалось? Мені теж сподобалися атракціони і ярмарка. Зрозуміло. Повернемось, роздивимось ще раз, да? Слухайте, а ще чомусь так виявилось мало часу. Тут стільки магазинів, і щось ми в жодний не забігли.